Революція Гідності, окупація Криму, війна на Сході. Такі події спричинили трансформацію внутрішніх військ України у Нацгвардію. Тепер у них і нова форма, і оновлений автопарк, і сучасна бронетехніка. Це новий БТР-3Е, 4, значить, комплектування автомобільної броньованої техніки КРАС, різні модифікації, які дозволяють перевозити особовий склад під захистом броні. Лише за останній рік 300 з 400 бійців військової частини Нацгвардії, що у Хмельницькому, побували у зоні АТО. У Мар'янці, Красногорівці, Маріуполі, Бахмутівці, Слов'янську. Наприклад, Максим Собчук вперше на Донбас вирушив більше як 2 роки тому. Згадує, тодішня підготовка, озброєння і засоби захисту відчутно поступалися нинішнім. У кожного військовослужбовця Національної гвардії України є особистий бронежилет, особистий шолом, відповідно до якого він його може в будь-який момент припрасувати і відповідає за нього. Відповідно, зброя, озброєння також кожного військовослужбовця закріплене. Немає такого, щоб військовослужбовець не мав у чому їхати у зону АТО. Ще одному нацгвардійцю Олександру Ящуку, який у Збройних силах служить вже 9 років, нещодавно довелося освоювати нову спеціальність – гранатометник. Зараз за армію взялися, дали озброєння, техніку якусь і вогневу підготовку нормально почали проводити, так само на збори гранатометник. Якби гранатометник – це для мене нова спеціальність, я вже рік на цій посаді знаходжуся, але нічого, вроді би справляюся, непогані результати показую. Найголовніше, 2 роки для тутешніх нацгвардійців минули без втрат, а нещодавно військовим контрактникам ще й зарплату підвищили. Тепер вони отримують щонайменше 7 тисяч гривень на місяць. Відтак, охочих служити у лавах Національної гвардії тільки більше. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.